відіскоп? Звичайно, ми розраховували на те, що збірна України буде грати у плей-офф. Ну, звичайно. В Іспанії, коли нас питали, як ваша збірна перемогла Туреччину, ми казали, що ми будемо в плей-офф грати, які питання. Єдине, що справді розчарувало, це настрій наших гравців, настрій налаштування на таку збірну, як Нова Зеландія. Це ключова гра у нас була. І ну, це зовсім неправильно, коли гравці після гри кажуть, що ми не змогли правильно налаштуватися. Суперник краще боровся за підбирання, вони боролися всією командою. Але ж це було відомо ще до чемпіонату. Те, що збірна, ще до чемпіонату казалося, у нас є два найважчих матчі. Матч проти збірної Фінляндії, матч проти збірної Нової Зеландії. Це команди, які грають в незручний для збірної України баскетбол. Зрештою, ми цим командам програли. А інша справа – це справа не фарту якогось. Да? Травма ладиря, Пук Джеттер, який зіграв не так, як він міг би зіграти. Особливо гірко за наших центрових – В'ячеслава Кравцова, Кирила Натяшка. Ми зараз бачимо, що Натяшко досі перебуває, повернувши вже з чемпіонату світу, він досі перебуває у не найкращій формі і там, отримує досить мало часу у Літовас Рітас команді. Тому ось це розчарування. Провалу не відбулося, трагедії немає. Вітіскоп. Спортивне відео.